Военные и пожарные учатся работать вместе. В зоне АТО прошли совместные учения спасателей и армии. Занятия проходили на одном из аэродромов в зоне боевых действий. По легенде, бойцам и спасателям нужно было потушить пожар на военном складе. С заданиями участники учений справились хорошо, отметило руководство штаба АТО. Сегодня мы проводим гасение пожара на складе ПММ, складе сберегания майна військової частини аэродрома. Мета занять – проведення злажених дій особового складу пожежного підрозділу МНС і пожежного підрозділу Збройних сил України, є дії, які повинні відпрацьовуватися при виявленні пожежі, і відповідно по таким же діям повинен відпрацьовувати кожний пожежний підрозділ.